звісно, треба, щоб фіксувалося. Водій Олександр має 46 років водійського стажу. Вважає, такі камери потрібно було встановити раніше. Ну, звісно, треба, щоб фіксувалося. Що ж, от тих, що їхав. Поза мене, бо якийсь, я не знаю, газу і поїхав. Чого ж ти петляєш? А десь вийде хтось, чи щось переб'їжджає. Чи... А було таке, от біжить собака навіть, от собака. Гальмуєш, бо ж, ну, то ж собака, теж жалко. Вадим Рабчинюк до встановлення камер фото-відеофіксації швидкісного режиму ставиться позитивно. Ну, думаю, це правильно, бо в нас багато хто літає, так сказати, на машині, а має їздити. Камери стримуватимуть водіїв від порушень правил дорожнього руху, вважає водій з 20-річним стажем Олександр. Думаю, що потрібно, щоб ми порушували правила дорожнього руху, щоб дотримувались безпеки на дорогах. Технічна можливість камер має змогу встановити, хто був за кермом, каже заступниця начальника управління патрульної поліції в Хмельницькій області Марія Журавель. Було встановлено камери автоматичної фіксації у місті Хмельницькому, а саме на вулиці Вінницьке шосе 8/1 в напрямку вулиці Молдавська, на проспекті Миру в напрямку вулиці Старокостянтинівське шосе та на вулиці Кам'янецька 132 в напрямку вулиці Житецького. На камерах можливо встановити, якщо приблизити і дійсно співставити особу, яка звернулась, і особу, яка керувала транспортним засобом. Тобто ці технічні можливості є і для подальшого розгляду справи, якщо при оскарженні. Цей момент можна також або спростувати, або підтвердити. Марія Журавель додає, камери автоматично фіксують швидкість більше дозволеної. В населеному пункті це 50 км на годину. Якщо швидкість перевищує дозволену на 20 км на годину, штраф відповідно передбачений частиною 1 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. Якщо ж на 50 км від встановлених обмежень швидкості в населеному пункті, штраф за частиною 4 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. За частиною 1 122 статті КУПАП це сума штрафу 340 гривень, за частиною 4 статті 122 це сума штрафу 1700 гривень. Якщо за кермом на момент порушення був не власник автівки, каже адвокат Андрій Місяць, то він може звільнитися від відповідальності лише у двох випадках за правопорушення. Перше, це якщо особа доведе, що автомобіль або номерні знаки на автомобіль вибули на той період з її володіння протиправним шляхом. І друге, якщо інша особа, яка була за кермом транспортного засобу, особисто звернеться з відповідною заявою, ну і є спеціальна процедура. Все. Ще одна підстава, що несе не власник, це коли до єдиного реєстру внесена інша особа, яка керує транспортним засобом. Все, і законодавець винятків не передбачає. За словами Андрія Місяця, якщо власником автомобіля є юридична особа, відповідальність за порушення правил дорожнього руху несе саме вона. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький.